Петро Бречко є пенсіонером-чорнобильцем. У Рівненський центр надання адміністративних послуг звернувся, щоб отримати витяг з Держреєстру. Каже, процедура багато часу не зайняла. Стільки працівників працює, які тут черги. То нормально все? Нормально. Комп'ютер, аби світло було і комп'ютер працював. То все рішається. Керівниця Рівненського ЦНАПу Євгенія Курсик розповідає, від лютого усі 82 штатних працівники обслуговували переважно внутрішніх переселенців. Повернутися до довоєнного режиму роботи, каже, вдалося лише наприкінці літа. Загалом за рік надали понад 150 тисяч послуг, з них 44 тисячі – для внутрішніх переселенців. До міського бюджету скерували загалом понад 10 мільйонів гривень. Минулого року ще там в середині року менше було затребовано реєстрації бізнесу і так далі, то вже зараз ми бачимо, і це дуже позитивно, що в період воєнного стану бізнес працює, до нас приходять люди, які там змінюють якісь статути свої, вносять зміни до КВЕДів. Те ж саме можна сказати про нерухомість. Тобто люди здійснюють реєстрацію нерухомості, відбувається ринок нерухомості, теж живе. У жовтні минулого року Рівненський ЦНАП відкрив друге віддалене робоче місце у торгово-розважальному центрі «Happy Mail». Цього року одним з головних своїх завдань бачать запуск адміністративного сервісу «Ветеран». Це буде адміністративний сервіс для ветеранів та членів їх сім'ї. Тобто приходить ветеран в центр надання адміністративних послуг і тут йому нададуть консультативні послуги. Коли він до нас прийде, він отримає чітку інформацію, що він, на що він має право, що йому треба для цього зробити, де він зможе це отримати. Навіть при потребі він отримає конкретні контакти, послуги, які він зможе отримати в нас позачергово. Через місяць у міському ЦНАПі почнуть видавати водійські посвідчення із оновленою системою захисту. За словами Євгенії Курсик, принтери для їх виготовлення вже надійшли. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, новини Рівне.